Гарбузова плантація жителя Купина Дмитра Федорука – одна із багатьох у селі. Овочі вирощують задля насіння. Його приймають заготувачі за цілком прийнятною ціною, каже господар. В нас час, щоб не робили, щоб не тримали, то все одно якийсь зиск з того є. Тим більше в тому році було до 50 гривень початкова ціна гарбузового насіння. В цьому році, кажуть, 40. То я вважаю, що все одно є зиск з того. Подружжя пенсіонерів, яке не так давно перебралося з міста в Купин, гарбузи на такій ділянці в 400-х посадили вперше і не задля заробітку, але спроба обернулася подвійною вигодою. В цьому році, як сіву зміну зробили цієї дільниці, тут кукурудза була 2 роки посаджена. А в цьому році ми вирішили посадити і непогано. Йде м'якоть в основному на корм тваринам, а зерно здасться, продасться. Догляд за гарбузами на полі не надто трудоємний, каже чоловік. Посадили, пізніше двічі просапали, та й усе. Найбільше праці вимагає фінальний етап, але й він до снаги немолодим людям. Трошки буде трудомістко, що коли кожен гарбуз розрізати, вийняти зерно і просушити. Хоч вже трохи я і не молодий, але працюю залюбки. Люблю землю, дорожу землею і... Відповідно, якась віддача є, земля лікує, земля дає здоров'я. Ну, я вважаю, що воно йде не як якась непосильна ноша. А коли праця приносить ще й свіжу живу копійку, хочеться працювати завзятіше, зізнаються господарі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський з Купина Городоцького району для інформаційного випуску.